Перед початком другого кола чемпіонату України у першій лізі та першим домашнім матчем керівництво футбольного клубу «Буковина» розповіло про фінансовий та кількісний стан команди. За словами президента футбольного клубу «Буковина» Сергія Гринюка, більшу частину заборгованості клубу погашено. В принципі, якщо взяти по боргам, да, ті, що були, да, вони були в районі, чесно говоря, десь 800 мільйон, да, тисяч, виходить. Тому що там і внески, і там куча харчування, проживання, я не буду їх всіх перечисляти, тому що вони те саме. З них, по суті говоря, мабуть, 90% да, погашено, виходить. Тобто там мала частина не погашена, це ти з тими, що домовилися, да, там, частково там деякі навіть зарплатні хвостики, тому що тут нові вже пішли, да, виходить. Але це не впливає абсолютно ні на що, ви розумієте. Да. Зараз на фінансовий, щоб багато не говорити, я от не футболістам казав, да? Бо більшість клубів і більшість президентів, і наші політики особливо, да? Вони все, знаєте, фігурують цими цифрами теоретичними. Да? Теоретично ми мільйонери, а практично, як в тому анекдоті, да, виходить. Стосовно тактичних надбань команди, тренер Юрій Гій відзначив, що необхідні досвідчені півзахисники та нападаючі. Розповів він і про вік новачків. Про гордість можна буде говорити тоді, коли команда лишиться в першій лізі. Якщо порівняти з ситуацією, яка була рік назад, коли взагалі не було ні на кого опиратися, і тільки за рахунок ентузіазму тих футболістів, які були на той момент, і керівного складу, що вдалося зберегти команду. На даний момент говорити про персоналі, якщо говорити про середній вік команди, він, мені здається, другий, наскільки я знаю, в лізі. Середній вік команди 21,37. Найстаршому гравцю це у нас Богдан Когут, який має 28 років, а більшість гравців це 23, 22, 21 рік. У мене один показник – футбольне поле, незалежно від того, скільки років гравцеві, чи 17, чи 35, чи 40. Глядач приходить на трибуни подивитися видовище, а не дивитися молодість чи перспективу. Загалом керівництво футбольного клубу «Буковина» висловлює стурбованість станом футболу в області та розповідає про неструктуровану роботу різних об'єднань. Стадіон належить одним, фан-магазин – другим, команді допомагають третій, і сектор «Ультрас» потрібно перенести. Отже, зрозуміють. Наостанок журналістів познайомили з новими гравцями «Буковини». Це Богдан Когут, Антон Яшков, Роман Чопко, Максим Давідчук, Андрій Лисюк, Ярослав Сухоцький, Олександр Лисюк, Денис Ситников, Валерій Горда, Олександр Лакуста та Євген Ушаков. З їхньою грою ви можете познайомитись вже 5 квітня. На Чернівецькому стадіоні «Буковина» вони гратимуть з командою «Гірник Спорт» місто Комсомольськ. Тетяна Таран, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.